Понад 5 годин горіла будівля у центрі Києва на розі вулиць Богдана Хмельницького та Хрещатик. На першому поверсі згоріло все – аптеки, кафе і кілька магазинів. Припинив роботу у сусідній будівлі і Печерський райсуд Києва. Усіх людей евакуювали, причину займання з'ясовують. Є припущення, що це умисний підпал. Ніхто не постраждав.